Привіт, друзі! З вами ваш психолог Вікторія Колесник. Сьогодні поговоримо про впевненість у собі. Давайте розбиратися. Впевнена у собі людина, яка вона? В першу чергу, це людина, яка розуміє себе, свої емоції, свої особисті кордони, свої можливості, свої переваги, свої недоліки. Це людина, яка поважає свою індивідуальність та поважає інших людей, які знаходяться поряд із нею. Має почуття власної гідності. І вона дуже впевнено проявляється у соціумі. Вона нікому нічого не доводить. Вона робить те, що вважає за потрібним на шляху до реалізації своєї мети. Така людина, вона не боїться осуду. Якщо повернемося до наших печерних пращурів, то вигнання тебе із групи означало холодну, голодну і страшну смерть, тому що разом вони полювали, разом вони жили, да, грілися, разом вони захищалися від різних, від інших племен, диких тварин і так далі. Але часи змінилися, і наша впевненість взагалі у собі дуже впливає на стосунки із іншими людьми. І навпаки, якщо людину постійно ображають, принижують, її самооцінка стрімко знижується. Але постає питання, чому ти, доросла, самодостатня людина, знаходишся в цьому соціумі? Давайте подивимося на ситуацію з позиції дорослої людини. Чому ти дозволяєш себе принижувати? І що ця ситуація дає тобі? Перерахуй обов'язково вторинні вигоди. Мені вигідна ця ситуація, тому що. Та в мене є робота яка-не-яка, я в колективі, ну, можна потерпіти, тут біля дому, далеко їхати не треба. Є завжди вторинні вигоди від ситуації, яка склалася. І чому ти, найголовніше, не захищаєш себе? Адже не захищає себе лише людина, яка знаходиться в позиції жертви чи в позиції дитини. Дитина себе не вміє захистити, а доросла людина, вона вміє себе захистити. Тому впевненість у собі означає самоусвідомлення. І перший крок до набуття впевненості у собі – налагодити зв'язок із собою. Найголовніше – з собою, як із коханою людиною, яку ви любите, яку ви поважаєте, до якої ви прислухаєтесь, яку ви підтримуєте, якій ви допомагаєте. Трапилася якась ситуація, і ви втратили ось цей контакт із собою. І втратили весь перелік тих якостей, про які ми з вами говорили попередньо. Але перший крок – станьте для себе опорою. Станьте авторитетом для себе. Ніколи себе ні з ким не порівнюйте. Тільки із собою вчорашнім.
тільки із собою минулим. Ось я був і була ось така, а зараз я такий. Завжди, завжди питайте себе взагалі, що я хочу. І робіть те, що вас радує. Маленькі якісь кроки. Найголовніше – налагодити зв'язок із собою. Налагодити оцей внутрішній діалог. А вже ж помічником в цій роботі психоаналітичні стане ваш психолог. Саме разом з ним ви розберете ситуацію, яка склалася. Розберете ваші якісь глибинні, негативні, конструктивні переконання, які саме зараз впливають на ваш прояв у суспільстві, взагалі у соціумі, на ваш прояв як особистості себе. А найголовніше, ви знайдете відповідь на запитання, як стати людиною, яка цінує себе, яка не живе чужими думками, а яка живе своїм щасливим, наповненим життям. Я дякую вам за увагу. Якщо відео було вам корисне, обов'язково ставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій канал.